WeBet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Шко, добрий день. Травили мені хлопці, що Крава, ти дуже добре виглядав, так добре не виглядав, коли грав. Треба нічого не боятися і грати в свій футбол. Партнер нашого каналу – компанія WeBet, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео всі глядачі збірної чекає бонус від WeBet. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші! Тому позиція – це не саме головне. Він хоче бути на цьому матчі.
краще форвардом або більше лівим півзахисником. Я відповідь буде дуже схожа на відповідь Сашка. І там, де тренер бачить, де більше може допомогти команді, там де є. М'ячі заб'єте? 3 чи 4, чи 5, чи 10? Я буду казати, як Олександр Зінченко. Головне, щоб команда забивала м'ячі, і ми здобували перемоги. Скільки тобі дають грошей за матч? Він просто любить футбол і грає, він не загрожує. Дякуємо нашим захисникам, вони приближають нашу перемогу, тому хочеться вже якнайшвидше зіграти на домашніх аренах при своїх переваганнях. В якому місці будемо грати після перемоги перший матч? Ну, я рахую, давайте почнемо з Донецька. Сергію, не так давно ти завершив кар'єру гравця, одразу приступив до роботи тренера і ось вже працюєш у національній команді України. Дуже різкий скачок такий. Як тобі ці зміни? Чи ти адаптовуєшся на ходу? Адаптовуюсь на ходу. Зміни фантастичні. Кайфую від кожного дня. Національна збірна – це мрія і для футболіста, і для тренера. Тому я насолоджуюсь. Все дуже цікаво, дуже велика відповідальність, але це мені подобається і почуваюся себе дуже добре. Скажи, будь ласка, чи можна запитати, за що саме відповідаєш у національній команді, чи у вас такого чіткого розподілу немає в тренерському штабі? Це запитання до Ротаня, він пусть розповідає. Ні, ми працюємо, тут такий термін неділя, всі відповідаємо разом за все. І ясно, у кожного є свій, як казати, пласт роботи, але тут дуже мало часу і працюємо цілодобово. Власне, подивився, як ти з хлопцями працюєш, виконуєш майже всі вправи, і коли нам якраз бракувало гравця, також ти виконував, ну зрозуміло, не так багато часу пройшло, так? І може закрадається думка, що ти рано закінчив кар'єру, коли ти ось так з хлопцями на полі? Ні, так, я 2 місяці назад закінчив, я ще міг грати, і я дуже хотів грати, але я прийняв таке рішення, і я вважаю, що це рішення правильне, але я підтримую себе в формі, кожен день працюю, тренуюсь, тому я фізично виглядаю нормально і тому теж дуже велике задоволення отримав, коли тренувався з командою, тому все добре. Ти навіть казав, жартував так, що щось навіть краще виходить, ніж колись, ніж коли був ще гравцем. Так жартував. Ну, травили мені хлопці, що Крава, ти дуже добре виглядав, так добре не виглядав, коли грав. Ну, я жартую, що тоді зараз нема тиску, тому що я тренер, я знаю точно, що я не вийду на Вемблі. А коли ти граєш, то ну так, жарти дуже добре. Я спілкуюсь з хлопцями, практично всіх знаю, дуже добра атмосфера в збірні, тому все дуже-дуже добре. Англійців ми подивилися, вони грали з італійцями і склалося враження, що ну, у першому таймі так перегравали італійців. Ти давній прихильник італійського футболу. Скажи, будь ласка, засмутив тебе результат, те, що Італія програла, не зуміли зіграти, хоч мали там
чисельну перевагу, але з моментами не складалося наприкінці. Ну, зараз я прихильник італійського футболу, я дивлюся футбол вже як тренер, як фахівець. Мені цікаво, хто як грає. Не можу сказати, що я прям вболіваю за Італію. Мені подобається дуже Італія і Жоржиньо. Але зараз всі думки про наступну гру у нас з Англії, тому обов'язково дивилися цю гру. Перший тайм дуже добре виглядала Англія і забила два м'ячі, але другий тайм Італія прибавила і ми могли і в нічу зіграти. Як оцінюєш Жоржиньо у цьому матчі? Ну, якщо його поміняли на 60-й, на якій минуті, мені подобається цей футболіст, тому я не можу об'єктивно оцінити. Але якщо програла Італія, мабуть, не все в них вийшло. Чи можна сказати по цій грі, що, можливо, саме італійці наш основний будуть конкурент? Ну, це якщо так думати, що англійці фаворити групи. Хоча, можливо, ти заперечиш, може і ні. В неділю, сподіваємося, фаворитами після гри станемо ми. Тому, ну, це жарт, але, звісно, фаворити Італія і Англія. І якщо Англія зараз першу гру виграла, в них вже 3 очки, і конкурента обіграли, мабуть, зараз фаворити Англія. Але після недільного матчу все може змінитися. Так, безумовно, дуже складна гра на нас чекає. Ми не видаємо однозначно таємниць. Але от з Євгеном Комплянкою розмовляли. Він сказав, що йому дуже подобається, що нині тренерський штаб пропонує багато роботи з м'ячем. Ось, і очевидно, з цього можна зробити припущення, що не тільки на оборону ми акцентуємо свою підготовку. Чи можна сказати, що будемо намагатися грати в свій футбол? Подивимось. Будемо намагатися 100%, але як у нас це вийде. Але наше ставлення таке, що треба грати в футбол. Цікавий футбол, сміливий футбол. Україна вже показала, що ми нація сміливості, як там у нас слоган. І треба нічого не боятися і грати в свій футбол. І на Уемблі з Англії звучить дуже дивно, але треба намагатися. І ми сподіваємось всі, що у нас вийде. У будь-якому разі зрозуміло, що ми сміливі, але з такими командами, як Англія, треба думати і про оборону. Так? Тобто я думаю, що в будь-якому разі цей момент ми не випускаємо і, напевно, перші хвилини будуть важкі для нас. Так. Це ми все знаємо і всі це знають. У Емблі 80 тисяч, чи скільки? Ну, десь так, мабуть 80. Дуже-дуже буде важкий матч, це ми розуміємо. Ну, сподіваємося, що все, що ми запланували, хлопці виконають. Я вважаю, що у нас дуже хороша команда, дуже хороші гравці, і ми спроможні грати на равних з Англією. Але подивимось, гра покаже. Ось так, порівнюючи Англію з тим 21-м роком, коли збірна грала на фінальному турнірі, який би ти висновок зробив? Наскільки ця команда змінилася, стала сильніша, чи так не можна говорити, що збереглося в основному те, як вони грали, той самий тренер, ніби таких особливих змін немає? Англія – це завжди топ-команда, я не знаю, в топ-5 у світі, подивіться, які гравці, тому щось тактичне, не будемо углублятися, але є свої нюанси, але це топ-команда, топ-гравці, і тут нічого додати, це топ-команда. Яка формація, які гравці, це не має значення, тому що там 20. Всі, кого визвали, 22-25 гравців, всі топ-рівня. Про налаштування команди нашої ти вже сказав, тобто, думаю, вболівальникам важливо почути, як хлопці себе почувають, як команда налаштована, ти відчуваєш цей, скажімо так, пульс команди. Що би ти сказав нашим вболівальникам в цьому плані, щоб вони, може, заспокоїлися, або просто їх підтримати? Підтримати? Хочу побажати нам всім гарної гри, гарного результату. Хлопці налаштовані дуже добре, але говорити щось перед грою, будемо сподіватися, що все буде добре. Будемо намагатися показати хорошу гру і добитися хорошого результату. Хлопці дуже добре налаштовані, тому я вже сказав, вважаю, що дуже гарна команда, дуже гарні гравці, тому що... Тому я думаю, все буде добре.
Так, будемо працювати. Я ще буквально хотів запитати, почув, як ти спілкуєшся італійською, був вражений. Потім згадав, що ти якось вже казав про те, що ти вчиш, вчив колись італійську мову. Тобто ти почуваєш себе дуже вільно італійською, так? Ні, я італійською дуже добре розмовляю. Англійською теж добре, а італійською мені ще краще. І зараз приїхав Луїджі на Чентіні і спілкуємось. Так, я коли був маленьким, там 10 років, 5-6 років поспіль, кожного року по місяцю, по два був в італійській сім'ї і вивчив дуже добре італійську мову. Для тренера сучасного дуже важливо знати багато мов. Чим більше мов ти знаєш, тим більший спектр твоєї можливої праці, так? Так що це необхідний. Можу сказати, що дякую батькам, які англійську мову мені, як сказати, коли ти хлопчик, хочеться грати в комп'ютер, бавитись, а вони заставляли мене вчити англійську мову, потім відправили до Італії, вивчив італійську, і це дуже допомагає в житті. Я дуже радий, що я спілкуюся італійською і англійською, тому це дуже добре. Як тренер, не хвилюєшся перед дебютом на Уемблі? Не хвилююся, а як же? Хвилююся. Але це треба подолати, і воно має пройти з перших хвилин, як то кажуть. Це було б не добре, якщо я б не хвилювався. Це не добре. А хвилювання це нормально і тільки так. Ну що ж, удачі, good luck, bona fortuna, хай нам щастить. Дякую, дякую. Вібет та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою металістом 1925.
спільно з командами «Ворсклад» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.